Лая, Яна Швець сьогоднішня та за часів творчості у гурті Viagra дві кардинально різні співачки. Сукні з глибоким декольте змінилися на зручне вбрання в стилі мінімалізм, а червона помада на нюд-макіяж. Ніяких попсових «Алло, мама» Константина Меладзе. Тепер Лая співає «Не преступлення» в стилях хіп-хоп та ембіент Рождена Анусі. Чи не сумує артистка за своїми спокусливими образами в минулому? Music Box дізнався у неї самої. Я можу собі дозволити все, що я хочу, якщо я буду скучати. Але я роблю те, що мені органічно в даний момент. І це найголовніше – бути собою. До речі, Лая на санскриті означає розчинення. Що, власне, співачка і робить. Повністю розчиняється у своїй новій творчій хвилі. Декілька років артистка працювала над сольним альбомом з одноіменною назвою, щоб нарешті днями представити своїм прихильникам плоди співпраці з Рожденом. На перший сольник Лаї приїхав кліпмейкер Алан Бадоєв, котрий встигає займатися продюсуванням артистів, тому точно може сказати, чи не втратила Яна свої позиції нині без підтримки іменитого наставника Костянтина Меладзе. Я думаю, що є два етапа для любого артиста. Популярность и знание, чего ты хочешь. Мне кажется, что сейчас Яна на пути того, чего она хочет. Ей важно, что она говорит. А когда человек искренен и точен в этом, он добивается популярности. У віп-секторі, подалі від інших зіркових гостей презентації, насолоджувалась незвичною музикою Лаї колега по Viagra, а тепер також сольна співачка Альбіна Джанабаєва. Схоже, шоу-бізнес та дружба – речі цілком сумісні. Якщо заради важливого дня у творчості Яни артистка прилетіла з іншої країни. Я прилетіла з Москви через Мінськ. Да, поддержать, поприсутствовать на концерте. Потому что в такие моменты, наверное, поддержка друзей, это действительно очень важна. Я это понимала как никогда. То есть она знает, куда идет, все замечательно, она молодец. Мне просто не безразлично все то, что она делает, и все то, что как бы в чем она ищет себя. Но вот я скажу больше, что это какие-то человеческие, понимаете, отношения. Тож, вихід альбому, сольник та реліз відео стали одним величезним святом для всіх фанатів співачки. Браво, Лая!